Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі проект «Позиція». Говорити ми будемо про стратегічні завдання аграрно-промислового комплексу, виходячи з нових соціально-економічних умов. Гість нашої студії – Леонід Козаченко, народний депутат України. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І дійсно, говорити про будь-яку сферу, про будь-яке питання сьогодні в Україні неможливо без того, в якій ситуації сьогодні ми опинилися. І от, власне, як оці економічні умови сьогодні позначилися на розвитку аграрної сфери? Ну, по-перше, я хотів би підкреслити те, що сільське господарство – єдина галузь, яка зберегла наразі позитивну динаміку свого розвитку. І останній рік закінчила все-таки із великими плюсами. Вона встановила історичні рекорди по деяких позиціях, по врожайності сільськогосподарських культур. Навіть при тому, що в нас анексований Крим, значна територія Донбаської, Донецької і Луганської області вилучена була. Навіть при цьому ми зібрали валовий збір, який перевершив попередні досягнення. Тому цим треба пишатись. І цьому сприяла, звичайно, така динамічна і ефективна політика, яку здійснювали останні місяці уряд і інші органи влади. Наразі ситуація така, яка дещо бентежить учасників аграрного ринку, тому що, з одного боку, ми знаємо дуже суттєву економічну кризу, яка виникла в результаті, в першу чергу, і цих ускладнень політичних, військових дій. Інші чинники вплинули на це. Це спричинило девальвацію гривні. У нас суттєво виросли затрати на виробництво сільськогосподарської продукції. До цього також додала погода, яка була дуже складною. У нас зараз зимівля проходить сільськогосподарських культур значно гірше, ніж була в попередні роки, і ми очікуємо більші втрати і необхідність пересівати ці площі. Середньорічні у нас були десь 10-12% втрат. Зараз в цьому сезоні будуть вдвічі більші, принаймні, втрати від зимівлі. Все це потребуватиме додаткових фінансових ресурсів. І якщо подивитись попередні роки, знову ж, останні 5 років, в середньому дефіцит оборотних коштів на весняно-польові роботи становив близько 30 мільярдів гривень. І це можна було поповнити за рахунок позичок в банках. Сьогодні криза в банківській сфері, вона безумовно вплине на те, що є. Тобто на пільгові кредити або на кредити на пільгових умовах аграріям розраховувати не доведеться? І тут не тільки це, а й те, що не 30 мільярдів потрібно, а близько 70 мільярдів. Більше як удвічі є дефіцит цих коштів. Ще є одна проблема, яка суттєво сьогодні впливає, бентежить, це те, що ми прийняли зміни до податкового кодексу, прийняли бюджет новий, який передбачає дискримінаційну, можна сказати, норму, тому що в інших галузях такого немає. При експорті зерна ми не отримуємо ПДВ. Це не повернення ПДВ, на якому наголошується? Так, це десь 16 мільярдів втрат фермерів. Я хочу підкреслити фермерів, трейдери до цього ніякого відношення не мають. Вони навпаки в якійсь мірі задоволений таким рішенням, тому що в них, як кажуть, менше болить голова тепер. Вони знають, що нема повернення ПДВ, вони свою маржу отримують при реалізації. Вона теж невелика, десь в середньо становить близько 4,5 доларів на тоні вони отримують. Але фермери втрачають 16 мільярдів. До цього в додаток ще є така проблема, як все-таки мобілізація великої кількості сьогодні механізаторів, які повинні працювати, і це є... Тобто не буде робочих рук. Так, та категорія людей, яких не так просто замінити, знайти їм заміну. Зараз тут... А як правило, дійсно, сільське населення досить зараз і активно, і добровольцями йдуть, і якраз мобілізації підлягають саме сільське населення. Так, і от серед сільського населення такі от патріотичні піднесення. Зараз пенсіонери, яким по 70 років, вони вже не можуть ходити по хаті, але вони йдуть, готові сідати на трактор, сіяти, тому що вони розуміють, їхні прадіди, діди, батьки це робили, вони розуміють, що діти їхні йдуть на війну, вони повинні це робити. Ну, є навіть приклади, коли жінки починають це робити, так і це було після Другої світової війни. Тому тут є патріотизм, але все-таки це є ускладнення. Окрім цього, велику кількість техніки забирають, також зараз мобілізують. Тому усі ці фінансові проблеми,
проблеми організаційні, проблеми, які виникли з зміною законодавства, погодно-кліматичні умови. Вони створюють таку насторогу, і це треба враховувати сьогодні міністерству профільному, уряду в цілому і, звичайно, нам, депутатам. Якщо говорити дійсно, на якому рівні потрібно враховувати і хто це може зробити, і чи встигаємо ми ще це зробити, адже посівна от-от може розпочатися, зважаючи на ту ситуацію і на ситуацію навіть на валютному ринку, зважаючи на те, що потрібно і насіння закупляти, а це все в доларовому еквіваленті обраховується, запчастини, добрива. Тобто, практично, оці всі моменти, вони накладаються на загальну ситуацію. І чи що потрібно? Яка зараз реакція має бути? Чи можна це вирішити лише на організаційному рівні, на рівні розпоряджень уряду? Чи потрібно дійсно підключитись парламенту активніше? Я думаю, що тут повинна бути консолідована робота і парламенту, і уряду, і особливо профільного міністерства. І треба дуже-дуже зараз активно працювати з профільними асоціаціями, тому що вони в своєму середовищі дуже активно дискутують, як бути. Зараз основна така тенденція, що треба оптимізувати сівозміни, менше сіяти, тому що якщо ти будеш планувати посіви великі, а немає в тебе ресурсів, то ти більші втрати понесеш. Шукають вихід із цих ситуацій, тому треба зараз консолідувати спільні зусилля, працювати цілодобово, без вихідних. Я думаю, що треба розглянути таку, скажімо, можливість, як зробити цільову емісію Національного банку, яка буде прив'язана до матеріальних ресурсів, вона не може впливати на збільшення інфляції, тому що це не просто видача заробітної плати, це закупівля ресурсів, які повернуться, і потім можна буде ці кошти отримати назад. Використати для цього інструментарій аграрного фонду, який має досвід здійснення так званих заставних закупівель, не форвардних, а заставних закупівель, як інструментарій, це буде дуже ефективно. І я думаю, що в такий спосіб мінімум 30 мільярдів гривень можна надати аграрному сектору. Потрібно здійснити інші заходи, яких дуже багато, я зараз їх не хочу перелічувати, але вони є напрацьовані, і це треба імплементувати через профільне міністерство, Кабінет міністрів, і деякі рішення прийняти на рівні Верховної Ради. От такі пропозиції або таке бачення розвитку ситуації і вихід із того складного становища, в якому опинився сьогодні аграрний сектор, це лише на рівні розмов чи вже готуються реальні документи? Можливо, вже є розпорядження і, може, в документальному вигляді, як воно може виглядати і коли ми можемо це побачити? Чи лише от так, як ви це бачите, цей вихід? Можливо, інші експерти на цьому наголошують, а поки що, ну, скажімо, справа так, далі не просовується? В експертному середовищі чітко сформована така позиція. І не просто позиція, а конкретні кроки, що потрібно робити. Уряд, розуміння, ви відчуваєте? В часі визначений, що це треба зробити. На рівні уряду поки що це питання не розглядається. Я думаю, що воно вже зараз починає розглядатись на рівні профільного міністерства. Але необхідно це дуже прискорити, бо в нас немає практично часу. У нас є максимум 2 тижні. Я вже не хочу говорити, там є дуже багато дрібних речей. Наприклад, на кордоні з Україною зараз зупинено тисячі тонн мінеральних добрив, які не можуть зайти. Ви не повірите, можливо, слухачі теж не повірять, тому що нема кому видати ліцензію на ввезення цих добрив, бо це може робити тільки заступник міністра екології, а таких заступників немає. Міністр не хоче це брати, тобто, на себе. Тобто такі дрібні питання. Він каже, це мене звинуватять в корупції, але хоча б на місяць видав цю ліцензію, а через місяць, дасть Бог, будуть ці заступники. Тобто таких багато дрібних, я не хочу про них говорити, які б вирішуються за 1 хвилину, а їх, на жаль, дуже багато. І ми цим створюємо величезну проблему. Це не проблема для якогось фермера ми створюємо, це проблема для держави. Тому що за цим стоять величезні кошти, за цим стоять сотні тисяч людей, які працюють, і на цьому стоїть економіка держави. Не забувайте, що сільське господарство сьогодні – це основна галузь, яка дає надходження валюти в країну. Не металурги вже, а аграрії сьогодні стали №1. У цьому питанні. Тому треба це враховувати. Але чи змусить отаке розуміння складної ситуації і те, що дійсно сьогодні аграрний сектор є локомотивами української економіки, от вирішувати ті питання? Наприклад, ситуація з пальним, вона кожного року складна. Не буває так, що от це питання вирішується отак от сходу, завжди впирається в якісь там суб'єктивні, об'єктивні обставини. От що буде цього року, зважаючи на те, що ціни на пальне захмарні? І чи будуть
якісь ліміти саме для аграріїв передбачені за якимись пільговими цінами? Знаєте, я б не йшов на пільгові ціни, тому що коли йдуть пільгові ціни, їх розподіляє там аграрний фонд, то спекуляції можуть потім розпочати. Так, за цим стоїть, що ви мені повинні віддати якесь зерно по якихось цінах. Тут виникає дуже багато підґрунтя для маніпуляцій. Це не потрібно. Сьогодні треба одне, треба дати гроші селянам. І це зробити... Гроші через кредити чи інші механізми варто? Краще через банки. Але банки сьогодні не можуть цього зробити. Я думаю, що, дай Бог, якщо вони забезпечать на 20% потреби. Я сказав, що потреба приблизно 70 мільярдів гривень. Треба суттєво, щоб в цьому плані спрацював Аграрний фонд, Нацбанк і Кабінет міністрів. Треба зробити цільову емісію під цю програму. Я підкреслюю, що вона не спричинить якісь, скажімо так, порушення там в сфері балансу монетарної політики, вплине на інфляцію, ні, тому що це є реальний сектор, і витрати підуть не на заробітну плату, а на залучення матеріальних ресурсів, які потім будуть повернути через виробництво продукції. Це пройде в один цикл, який становить 7-8 місяців. Кошти повернуться назад. Тобто це треба протягом зробити. Року практично ми можемо... менше як за рік. Тому це абсолютно реальна схема. Я сказав, що це один з напрямків. Можна використати інші напрямки. Ну, я не хочу зараз говорити такі, як там, скажімо, у нас мільярди під державні гарантії зависли через державну продовольчу зернову корпорацію. То взагалі абсурдний проект. Але ці кошти можна було теж направити частково на підтримку сектору, а не туди, де вони пішли. Сьогодні запитайте, хто дасть відповідь, понад 1 300 000 000, де вони ділися зараз, де ці є гроші. А тому є багато питань. Я не хочу йти в сферу цих державних підприємств, сотень їх близько, пів тисячі, які обтяжують бюджет, які приносять шалені втрати. От, скажімо, питання приватизації «Укрспирту». Якби це сталося, приватизація, плюс 6 мільярдів бюджет було б мінімум. Якщо його просто не приватизувати, зупинити його діяльність, плюс 4 мільярди. Тобто залишити все так, як є, маєте спирт, на увазі. Імпортувати. Але, звичайно, якщо зупинити, імпортувати, бюджет отримує 4 мільярди, які він зараз не отримує. Але десь 7 тисяч людей будуть без роботи. Тому це є соціальна, скажімо так, проблема. Тому треба його приватизовувати. Сьогодні близько 30 підприємств готові купити ці спиртзаводи, модернізувати, але їх сильно модернізовувати, збільшувати потужності не можна. Була така ідея, що 10 років ви не маєте права більше як на 15% збільшити потужності, бо може один приватний суб'єкт, скажімо, такий потужний побудувати спиртзавод, який стане монополістом в Україні взагалі. Тому державний є, як контроль це зробити? Залишити? Державний контроль, прозору приватизацію, десятки підприємств в цьому візьмуть участь, і ми станемо такою державою, які усі держави Євросоюзу, ніде не має монополії. Контроль за виконанням приватизаційних умов, за ким залишається? За державою? Чи все-таки громадський контроль також має? Це повинно бути прозоро. Держава презентує своє бачення, але в цьому процесі беруть громадські організації, які бачать, як це відбувається. Це повинно бути прозоро і з певними зобов'язаннями інвестиційними обов'язково. Я сказав, що це за зобов'язання. Я не маю права протягом 10 років збільшити більше, як на 15%. Я повинен зберегти робочі місця, ну, якісь соціальні програми в цьому регіоні. І зрозумійте одне. Перше, в нас не буде корупції. Друге, в нас буде 6 мільярдів збільшення надходжень в бюджет щороку. Ми можемо розвивати дуже потужно потім виробництво етанолу. Тобто ми станемо, ну, скажімо, зрозумілими для всього світу, тому що в Європі єдина Україна сьогодні має монополію на спирт. В пострадянському просторі ще Білорусь має. Ми маємо досвід виробництва спирту коньячного уже 8 років. Є 3 ліцензії на його виробництво. За 8 років жодного випадку податкова не змогла. Як не хотіла ці підприємства, ви знаєте, як діє інколи податкова, на жаль. От вона як не прагнула на чомусь спіймати, за 7 років їм цього не вдалося. Повірте, що це буде точно так у цій сфері, якщо в нас 30 заводів будуть куплені 20 суб'єктами господарювання, і вони почнуть перше платити податки, друге – акцизи сплачувати. Не буде в нас тіньового обігу спиртних напоїв, сьогодні 40% ринку в Україні.
стояти на позиції, що вибачте, ми 25 років мали проблеми, тому що за цей час 14 змінились керівників «Укрспирту». Проти 10 тільки 4 не мали кримінальних справ, були відкриті кримінальні, але це все було пов'язане тим, що вони були корумповані, 14 цих. Ми от 15-го поставимо, він буде чесний, некорумпований, і от міністерство візьметься в руки, тому що тобто, всі попередні міністри цього таке, не могли. Або закріплення за державою таких стратегічних об'єктів, на яких наголошується, що вони не можуть підлягати приватизації. Все-таки воно зберігає оці корупційні схеми в цій системі і не дає реального розвитку. Ви назвіть мені хоч одне підприємство державне, яке б сьогодні працювало краще, ніж приватне. В сфері АПК, принаймні. Ви такого не приведете. А приклад. Чому так чіпляються от, за те, що... Ну, не потрібно віддавати? Ну, порахуйте, от по різних оцінках. Ну, в середньому всі оцінки зводяться до того, що приблизно 5 мільярдів гривень за рік певні люди кладуть собі в кишені. От як ви думаєте, чого так чіпляється? Ну, якби вам хтось давав інтереси. 5 мільярдів за сьогодні, стоять чиїсь інтереси, ви чіплялись правильно? За це чи ні? Але для суспільства в цьому сенсу ніякого нема. Навпаки, це є величезна проблема. Я не знаю, чому вона... існує і до цього часу. 25 років ми тільки кажемо про це, а нічого не робимо. Але це не тільки «Укрспирт». Я можу вам привести прикладів дуже багато. Ну, ви тобто мене бюджетне зараз... навантаження підприємства не суть, а реального розвитку насправді там немає. І привівши туди інвестора, привівши туди реального власника, якого, з речі, можна і тримати якраз от на контролюючи виконання зобов'язань, яких він бере над собою, зрештою, ми зовсім іншу картину можемо Абсолютно. Отримати. Правда, є деякі ідеї, що от давайте в державі відберемо монополію, але дамо якомусь дуже-дуже такому перспективному приватному власнику, тобто одну монополію на який іншу візьме, за 5 років докапіталізує, підніме вартість цього всього, і через 5 років держава його продасть там за мільярди доларів. Це все абсурдно. Це, ну, в експертному середовищі смішно навіть слухати таке. Але це конкретні слова конкретних високопозитивців. Ніна Петровича, от як би ми не говорили, все одно, от питання упирається, ви ж пам'ятаєте обговорення в сесійній залі цього питання, коли представлено було пакет документів, які стосувалися роздержавлення тих чи інших державних підприємств, скільки звучало критики, навіть трибуна була заблокована. І хочеться зрозуміти, от навіть обговорення в комітеті, от змінило думку? Тобто, яке отримає розвиток це питання надалі? Ну, я зараз не хотів би називати конкретні прізвища своїх колег і тих політичних партій, які вони представляють, але з одного боку, ну, просто необізнаність, відсутність досвіду, можливо, якісь інші мотиви спонукають говорити про те, що так, там була шалена корупція, все, але от зараз ми прийшли, ми зробимо прозоро. Інші кажуть, ні, от монополію держави треба забути, але треба монополію приватну зробити, але під контролем держави. Це теж абсурдний підхід. Треба приватизувати, як можна більше приватних компаній до цього процесу залучити, зробити це прозоро, так як в інших країнах світу, і забути про це питання. Але я хочу ще сказати два слова. Йдеться не тільки про «Укрспирт». І не тільки про Міністерство сільського господарства. Понад 2000 підприємств названо. Можливо, треба йти меншими порціями, називати якусь частину реальних, щоб одразу так не лякати? Знаєте, я хочу сказати, що йдеться не тільки про сільське господарство. Угу. Зараз у нас під рядом міністерств, просто немає часу сказати, скільки під яким є оцих підприємств державних. Це тисячі підприємств, це... Скажімо, ну, абсолютно незрозумілі речі. Такого немає в європейських країнах. Якщо говорити про, знову ж таки, про Міністерство сільського господарства, де сьогодні близько 500 таких підприємств, починаючи з цехів штучного запліднення, кондитерських цехів, кролеферм, інших об'єктів, там м'ясокомбінатів, мукомольних підприємств. Угу. Як міністр може займатися політикою, коли, ну, скажімо, там 10 корів в охоті, вам телефонують, що треба їх запліднювати. А це серйозне підприємство, якого там бюджет 200 мільйонів гривень у рік. Ну, по великому рахунку, йому треба думати, як це робити, а не думати про ті проблеми, які зараз стоять перед тобто нами оця на період весняно польових робіт. І яка логіка в цьому? Угу. Чому набрали таку кількість підприємств? Давайте зробимо за рік, це все приватизуємо і забудемо про це, тому що там нічого, окрім корупції, немає. Ну, чомусь дуже багато переконують тому, ні, да ви що, то там не було порядку, бо там корупціонери були, ми поставимо чесних людей, ми замінимо сотні керівників
і зробимо їх прибутковими, а потім продамо. Ну, це, вибачте, йде 25 років. На якому років. Рівні потрібно тепер переконувати, і щоб для того, щоб дійсно було вироблено якесь єдине чітке розуміння ситуації і щоб було ухвалено рішення, зрештою? Ви знаєте, тут треба вольове політичне рішення і з боку керівників держави, і, мабуть, з боку і профільного комітету нашого парламенту. Треба подивитись один одному в очі і сказати, як ми далі збираємось жити. Чи ми будемо розбудовувати державу, чи ми будемо тримати позитивний розвиток в цій галузі, чи ми будемо боротись з корупцією. Тобто, треба приймати нам рішення, в нас немає часу для цього. Нам треба ставити в цьому крапку, відкривати з чистого листа і далі продовжувати вже по-іншому діяти. Я думаю, що я хочу думати, що ми це зробимо. Додати нічого. Ставимо крапку і дійсно будемо сподіватися, що відповіді на ці всі питання, які ви озвучили, будуть знайдені найближчим часом. Леонід Козаченко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це телеканал «Рада». Програма «Позиція» вже завершена, але продовжуйте нас дивитися, адже ми досить цікаві, ми даємо багато різної цікавої інформації. Залишайтесь з нами. До побачення.